Романтична оперета «Шаріка» – це історія любові молодої мадярської дівчини та січового стрільця, яка змінює уявлення про життя та побут стрілецтва. Там, виявляється, також було кохання та справжні почуття. Ми втратили покоління початку минулого століття, січових стрільців. Втратили це покоління якогось романтики покоління, покоління поезії, покоління музики, покоління якогось духовного аристократизму. І я завжди преклонявся перед цими людьми і преклоняюся. І тому хочеться, щоб про них залишилася світла пам'ять. Чиста, гарна. Бо вони зачинали все-таки боротьбу за незалежність України на початку минулого століття. Історію великої любові, яка змінює долі та змітає усі перешкоди зі свого шляху, Ярослав Барнич написав ще у 1932 році. Без «Шаріки» важко було уявити репертуари галицьких театрів. Востаннє поставили в Івано-Франківську, де гестапо заарештувало акторів та глядачів, розповідає народний артист України Федір Стригун. 42 людини розстріляли. Ярослав Барнич після цієї прем'єри повернувся до Львова сивий. А потім цю оперету забули, автор емігрував. Довгий час жив в Америці, де і помер. Під час війни багато п'єс Ярослава Барнича зникли. «Шаріка» – одна із тих, що збереглись. Ярослав Барнич і автор музики. Його пісні вже стали народними. Я думаю, що ця прем'єра принесе вам радість, віру в майбутнє, віру в народ, в нашу пісенність, в наших дітей, в наших внуків. Бо повірте мені, пройде 100, 200 років, 300, а музика ця буде жити, і ми завжди будемо співати ці пісні, і згадувати січових стрільців. У постановці Федора Стригуна задіяний майже весь молодий склад театру. У головних ролях же – народні артисти України В'ячеслав Хім'як, Люся Давидко, заслужені артисти Марія Гонта, Наталія Лемішка, Богдан Стецько, Сергій Андрушко та інші. Головну роль «Шаріки» виконує молода актриса Юлія Хміль. На прем'єру запрошують 2, 3, 7, 9 та 30 листопада.